14 Янгол Це сталося біля великої пасарівки. слід била артилерія. Гарматні стрільна прилітали нагло, звідкілясь і, закінчуючи свою параболю, репались над колоною, а вгорі кружляли, вили літаки. Біля великої пасарівки на магістралі Суми Охтирка Гайворон та Марівка творилося пекло, по цій магістралі відступали зразу армія, море цивільних і велика колона їх, смертників з Максимом серед них. Все це сунулось суцільним строкатим потоком то втрачаючи, то знову сяк-так відновлюючи дисципліну й порядок. Але тут, біля Писарівки. Все перетворилося цілком у хаос, зірвавшись із усіх уторів. На розквашеній глаюватій дорозі той потік закипів, як лавина. Захекуючись, він лементував, стогонів, скреготав і палахкотів дикою, гістеричною лайкою, вдираючись у заглиблену вулицю, як у пащу якоїсь потвори, наїжачено поламаними тинами й обчуханими деревами. Той потік душив сам себе в конвульсійному поспіху, ніби залазячи в цей прохід між тинами, сподівався тут урятуватися від смерти. А смерть напосілася шулікою, ота артилерія. Її гостинці прилітали зненацька зі свистом й улюлюканням на це людське стовпище. чвохали в баюрий. І розривалися зі страшним гуком, здіймаючись бурунами землі заліза в небо. Туди, де літаки креслали спіралі, стаючи на крила, бокаса. З-під тих літаків і гарматних стрілен шалено виривалися гвардійці й негвардійці, старінградська піхота, й танкісти на санях, і цивільні люди, й жінки з немовлятами, й старенькі матусі, й торбешники, й міліція, й командир, й представники відновленої влади. Все це летіло в переміж, збиваючись і топчучи одне одного. Лише не летіли вони. Максим і вся їхня колона смертників, колона приречених. У суворому порядку єдине, що тут іще мало порядок розбиті на відділи й на батальйони, зімкнені щільно, вони лежали збоку, відтиснені від шляху, випхані з вулиці на горби й нагороди, покладені там у мокрий сніг і багно та оточені мовтином тяжко озброєною вартою. Вони лежали й не мов би, тримали параду. Крайнім з флангу сидів на снігу Максим. От установа, звучали б його вухах пригадані слова васі Танкіста. Поставлять тобі стілець, посадять на нього собашника з рушницею і вже маєш цитаделю. Правда, вартові раді були б шкурнути хто куди, але куди. Все одно куди, і через те вони були всі на посту, смертельно бліді, гістерично люті, роздратовані, вони пасли свою отару, а Карнач спеціально пас Максима, що з нудьгою байдуже дивився просто перед собою на шлях. Господи, яка злива тваринячого підлого жаху, скільки злоби й тупої жорстокості. Що й перед смертю ще сама себе жере, душить, із садиською насолодою переступаючи через кожного іншого, якась лавина оголеної вже ніяким фіговим листком неприкритої людської мізерії. Він дивився, і не було в нього жалю ні до людей, ні до себе. Все це закономірно, і цей ось жах содом й Гоморри. Здавалося, пекло розверзлося, забираючи весь його непотріб під улюлюкання всіх чортів і чортенят, і його теж ось чекало це саме пекло. А ззаду все сильніше і сильніше напирали ті, що були ще в степу, і так само все дужче натискала артилерія, тріщали тини, тріщали полоски й колеса, десь горіли хати. Все тиснулось у вузьке горло греблі, насипаної через урвище, з якого зривались униз коні гармати, найсильніші гнали у чвал по всіх інших, як по воді, над усім стояла, як дим, осуга невимовної лайки. Найсильнішими були й тому перли попереду всіх, звичайно, люди в шинелях, з погонами, з паліччям рушниць із гранатами тощо. Вони здебільшого мчали на хурах, гнали, як орда, прокладаючи дорогу кінськими грудьми й голоблями через юрбища, летіли через це кипляче пекло, панічно вириваючись геть. І ось тут раптом, як дивне видиво, з'явилась і звернула на себе увагу всіх якась дівчина. Вона виринула посеред самісінького пекла, біла-біла. В халаті сестри жалібниці поверх військової блюзки й спідниці. Вона вибігла десь із двору насупроти Максима й, піднявши руки, закривавлені полікті руки санітарки, перегородила шлях ордії. Молоденька, сімнадцятилітня дівчина з русявим, непокритим волоссям, що розвівалося на вітрі, вона була мовби той Янгол, мурований з цвинтаря, що раптом ожив і вибіг на середину вулиці. Вона підняла руки, мов крила, і перегородила ними шлях людському потокові, а своїм дзвінким, як кришталь, юним голосом перетяла раптом хаос. Заберіть ранених. Вона прокричала це мовою цієї землі, мовою Максима й багатьох із цього потоку. Вона благала, гукала, звертаючись до людського серця кожного. Та марно. Лавина перла. Загружуючи її роздушити. Заберіть ранених. піднесла вона голос вище. Вона вже наказувала дзвінко, категорично. Кришталевий голос потонув у ревищі чиємусь тупому, жорстокому реготі. Тоді дівчина вихопала парабелюм і, піймавши, завудила паровицю коней, що летіли на неї. Вибухнула і заклекотала такою страшною божевільною лайкою, що всі навколо неї зупинились. А дівчина, звинувшись, як вуш, і задерши кінські запінені морди вгору та не пускаючи їх, метнулась до сани до купи гвардійців і у відповідь на похабщину закипіла, наставивши парабелюмом командирові просто в зуби. Ранених, заберіть ранених, заберіть товаришів, сволота, боягузи, мерзотники. Перестріляю. Раз!» Всі сани посхоплювались і стали перед дівчиною засоромлені. Стали, позираючи скоса вгору. Ну, ну, чого кричиш іще? Теж генерал. Де там твої ранені? Гей, гей, хлопці. Ану, давайте разом, разом. І вони взялися всі разом, усі, диво дивне, все, що тільки що летіло, загубивши голову й топчучи одне одного, втративши людську подобу, тепер стало і стояло героїчно, запрудивши вулицю. Даремно інші напирали десь іззаду встигнеш там! І навіть здавалося, це саме відносилося і до літаків, що кружляли над головами, мовляв, теж. Устигнеш! Чорт! Солдати й цивільні, чоловіки й жінки носили ранених, носили сіно, солому, рядна. Ранених носили обережно, дбайливо й складали на сани по два, по три. Навантажені сани рушали а підходили інші. Давай, давай! Вони забирали товаришів, вони евакуювали шпиталь. Серед інших. Працював і перший батальйон в'язнів з Максимом на чолі, рятували товаришів, а над всіма командував мармуровий янгол маленький янгол з великим серцем, що міє так страшно, так божевільно лаятись. Вже давно зникла писарівка разом із погаслим пеклом, через неї прогоркотіли юрбища, і вона лишилась тиха. Десь там, у голубих снігах, у диму, в болоті, а Максимове серце все ще тремтіло дрібним тремтінням. Сталося щось, що вибухнуло сильніше, ніж усі вибухи досі. З пам'яти, не йшов йому той янгол, що раптом піднісся серед людського занепаду, як фенікс із попелу. Не йшло з пам'яти й те, як той Янгол дивився на них. Ув'язнених, оточених вартою, дивився вогкими, мерехтливими очима. Це, власне, він, той Янгол, примусив Карнача подати в'язнів на допомогу, рятувати товаришів, крикнувши «Гей ти, цербер! Ану, давай сюди твоїх людей швидко. І Цербер, мусив, сіпавши зуби, давати людей, щоб рятувати людей, мусив давати приречених. Щоб рятувати теж приречених. І вони носили тих хлопців, тих людей, тих товаришів і сльозами на очах, солдати за руки, арештанти за ноги. Давай, брате мій, товаришу мій. Янгол. І от настала критична хвилина. хвилина. Коли, здавалося, треба було вже розчепірювати пальці і пускати соломинку на якийсь завис і летіти в прірву, рештки сил залишали Максима, по черепу, мов по ковадлу, бив хтось тяжким молотом, забиваючи клин між світлом і тьмою, між ним і рештою, щоб остаточно відколоти його, відшахнути від тієї решти, від скелі, ім'я, який білий світ. І вергнути його геть у безвість. Він відчував, що вже він перехнябився одна нога тут, а друга вже там, і йшла обертом голова. Ще одна мить, і ось тут раптом його душа стала цапки, збунтувалась, стала руба, випроставшись на весь свій зріст, велетенська його душа. Жити. Досі йому тільки не хотілося вмирати, а тепер, от, як уже сили залишила його, як він уже напівпритомний опинився на грані між буттям і небуттям, йому раптом страшно захотілося жити, жити до розпачу, до болю, до божевілля, до тяжких, невиплаканих сліз чоловічих сліз, що стояли в ньому океаном. Зібравшись за все життя кадршника і гнаного жити. Те чудесне слово дихнуло на нього всім ароматом нежитого, неспізнаного, незбагненного, таємниче дивного й божественно прекрасного. Немічне, розчавлене, агонізуюче тіло вже добіло в сніговій синяві, а над ним душа звилася й кружляла, заклекотіла, як сокіл. Вже зовсім босий, він ступав по снігу дерев'яними, не своїми ногами, вже мертвів ззовні, а хворобливий зір його загорявся буйним вогнем. Власне тіло його було вже майже по той бік болю й страждання, його вже майже не було. І, може, саме тому душа так нагло вирвалась із полону, заметушилась, випросталась на всю велич над страшним проваллям і відчайдушно поривалася вгору, розгортаючи крила для лету. Жити. Тіло спотикалося, босе по снігу, по розчавленому шляху, плуталося під колесами гармат і під ногами велетенських юрбищ, брело немов під водою, немов по дну моря, не відчуваючи нічого. А охоплені гарячкою очі дивилися на ворухливе оточення і не сприймали його, воно ставалося вже нереальним, нетутешнім, неживим. Все здавалося нереальним. Реальною була лише синява, синява смерти, по якій гасав очей душно зір. То була безмежна снігова пустеля, пустеля степу, синявого кольору туги. Кольору печального надвечір'я, кольору крижаної загибелі. Гарячкові очі дивилися в ту снігову закрижанілу пустелю, а перед очима чомусь поставав давно забутий, колись бачений образ поставав чітко до галюцинації Христос у пустелі. Цей образ заступив собою весь світ. Самотній Христос у безмежній і холодній у мертвій, кам'яній пустелі, холодна, тужна, глуха синява, пустеля, покрита великими скорботними каменями, як надгробними брилами, пустеля безмежної туги. Він один сидить на кам'яних брилах, сидить, обіпершись ліктями на коліна і звісивши голову на груди. Смутний у синявій тузії, в скорботі глибокій перед прірвою грядущої ночі, один, то не Бог, то тільки тільки людина, самотня, боса, простоволоса, в рубищі, в ганчір'ї, з натрудженими, побитими ногами всіма забута й покинута, поставлена над безоднею. Людина, яку ніхто не може врятувати, десь клекотав світ, пропливаючи збоку, і, не мов би з тої картини, з за того хреста, вийшовши, в тривожному синявому надвечір'ї непомітно підступив до Максима вартовий Василь Легеза. Озирнувшись навколо, він проговорив пошепки, Мов би ні до кого, мов би в снігову синяву. Надійшов наказ. Завтра на переході Грайворон та Марівка, якщо в Грайвороні не відбудеться трибунал, усіх розстріляти. І зник, Мов би його й не було. І тоді, немов відповідаючи на той наказ чи на той трибунал, раптом з імли гарячкової встав син сонячного Палермо Максим навіть не щувся, як вони з ним помінялися ролями. Тепер уже він, Максим, сидів на землі під колесами гармат і під тупотом людських юрбищ, під цівкою скоростріла наставленого в груди, а над ним звівся син сонячного Палермо. Він устав з пітьми й скрикнув, як колись кричав його камрад до нього: Авантій! Чи це він наставив і цівку скоростріла в груди? Аванті. І встала перед ним дівчина, з очима повними сліз і шаленого гніву, біла вся. Вона звела руки, як Янгол крила, і, замахнувшись парабелюмом, закричала, вибухнула зливою страшних слів, доконуючи найбільший парадокс, опинившись за межею можливого, бухнула серця відчай потопаючої любови гураганом жахливої лайки. І встав той рябий і вугластий солдат, той понурий, але чесний вояк, і сказав громоподібно: Дай людям хліб, це люди. І всі вони встали, різноплеменні, різноязичні, ті втілення іскри безсмертної людської душі, яка не хоче вмирати, і яку не можна, ні не можна вбити. Вони підвелися над ним і стали, як мур, а він уже лежав, розпластаний багнюці. Тоді крізь гомін усіх інших спитав хтось понурий. Та ж це той блідий майор у шинелі на опашки із виразом смертельної втоми, з невіри, сарказму. А чи ти віриш у людину? спитав так. Ніби це він питав, як суддя на трибуналі. Вірю. гукнула Максимова душа, бериваючись крізь зуби, сціплені мукою. Вірю, авантіш. сказав син сонячного Палермо. І вони підвели його всі гуртом. На якійсь невловній грані прозвучав наказ, волю якого не можна було порушити. Прозвучав так, як він прозвучав був уже раз тоді на бульварі, сказаний чужою мовою, але збагнений відразу сином сонячного палермо. Стіпивши зуби, Максим одвів рукою насталену на нього цівку скоростріла, звівся і пішов. Пішов. Аванті. Він пішов у буряному потоці вогненних рефлексій, Несений ними і підхоплений стихією зовнішнього світу, та стихія обертала ним, але іскра викрасаної волі жевріла дужче, дужче. І от він уже йшов сам і ніс ту іскру лише гойдався, як язичок загроженої вітром свічки, що ось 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 погасне, але не погасав. Свічечка розгорялася у велике полум'я. Те полум'я роздмухував хтось жадібний, дикий, пристрасний, божевільний, від великого гніву й великої любови. Він, той хтось, такий, як син сонячного Палермо, як той солдат рябий, як Вася Танкіст, як блідий майор. Як та мати з образами Спасителя й Марії? Як вони всі? А чи ти віриш у людину? Так. Вірю. 15 Грайворон. Яка чудна і яка чудесна назва Грайворон. Вона пливла разом із червоними і зеленими колами в його гарячковому мізку, переливаючись усіма тонами спектру, мов якась веселкова симфонія, відсвіт прекрасного дитинства. Назва як пісня, як мрія, як легенда, Грайворон. Ще в дитинстві при цьому слові у Максима заумирала душа, те слово відкрили десь як Колюмб Америку й привезли лясь сусіди. і воно ввійшло в дитячу душу з їхніх оповідань як загадкове слово Ті сусіди, відкривателі світів, шевці, кравці, боднарі, стельмахи й решітники, їздили всюди по ярмарках і особливо часто в Грайворон. Всі їздили в Грайворон, а тоді довго говорили про нього. І Максим заздрив їм, слухаючи їхні оповідки про захоплюючі, хвилюючи подорожі по їхній сонячній, прекрасній, загадковій землі, десь у якийсь казковий, химерний, мелодійний, гармонійний город, Царгород Грайворон. З цією назвою міг ще трохи позмагатися хіба що Калантаїв. Привезений тими ж самими мандрівниками, відкривателями світів, стельмахами та решітниками з невідомої, загадкової землі. Господи. І хто ті назви повигадував? Але Калантаїв все-таки не те. Грай, ворон, о. Це слово жило у Максимові душі, перетворюючися помалу в своєрідну химерну легенду вже в школярські роки. Це слово в його душі розгорталося в надзвичайний образ, асоціюючись одночасно з Шевченковим за байраком Байрак, а там степ і могила, та з Пушкінським полем із Русланої Людмили, тим полем, де лежить одрубана голова велетня на мечі. Нашаровуючись, ці дві асоціації творили незабутній образ, що лишився на все життя. Дике поле й червоне небо, буйна тирса й червоні маки. В тім полі могила козацька, висока-висока, роззяплена, як вулкан, а навколо могили. Не одна голова велетня на мечі, а багато-багато їх, Сивоусих, чубатих запорізьких голів стоять на мечах, і їх не приймає земля. Нас тут триста, як скло, товариства лягло, і земля не приймає. А вороння крутиться над ними, виграє на червоному тлі неба над тим полем грай вороном, ніби крикливий вороній смерч стоїть над тими севусими героями, велетнями землі української що десь чекають чуда, раз земля не приймає й вороння не вклює. Грайворон, щось таке зворушливе звучало завжди в тім слові Максимові, і так воно звучало йому ще й тепер. Може, тепер звучало воно йому так, тому що воно в'язалося в його пам'яті з річкою його дитинства, в яку, як на голубу нитку, була нанизана в його свідомості назва цього міста разом з іншими звучними й блискучими назвами міст і містечок, прив'язаних до його серця. Білгород, Грайворон, Охтирка, Скелька, Опішня, Диканька, Полтава. Нанизані всі вони дорогим разком на голубу нитку з золотою прошвою, ім'я якій ворскла, і мерехтять усі, плинуть у широке Дніпро. Ось у тім грайвороні, в тім звучнім місті грайвороні й мала ніби вирішуватися їхня доля. Там мав бути, трибунал чи то військовий польовий суд, процес, позорище, Голгота. Там, де голови велетнів дитячої уяви лежать на мечах заворожені. Нас тут триста, як скло товариства лягло. Генген -ген буваніє він там он, на синявому тлі. Якийсь чужий тепер, невідомий і загадковий, там. Але до нього так тяжко йшлося, що, здавалося, до нього дійти взагалі було неможливо. Та той й добре, либонь, але грай ворон вабив, як вабить усе смертельно небезпечне, і, хоч усе, здавалося, тупцялося на місці. Нездібне вирватися із пекла, все те разом із пеклом посувалось таки до грайворона. І Максима ноги несли теж уперед, туди, де вже мав бути кінець усьому. Він власне не йшов, його гнав якийсь надлюдський інстинкт, гнав його душу, а тіло несла стихія, в якій він плив, мов тріска на каламутній безстрані. Був він у тому стані, коли тіло його було вже не мов би, само собою, а воля сама собою, коли воля безсила перебороти інерцію байдужого, розчавленого, до краю виснаженого й агонізуючого тіла, горіла шалено билася крилами об нього, обтає тіло, як обгливку землю, не в силі піднести його своїм поривом угору. Для цього Сила її мусила бути подвоєна, потроєна, в двадцять разів збільшена, ба. Вона мусила бути титанічною, щоб переступити межу можливого. Переступити межу можливого. Зовнішній світ для нього погас, горів тільки вогонь усередині, його власний світ, переливаючись усіма кольорами веселкового спектру. Він набрякав, як хмара майбутніми блискавицями, треба було тільки викресати першу іскру. А навколо було темно й глухо. У тій глушині, в тій напруженій тиші було чути, як серце доходило до грані ось ось, і буде вже навіки темно. Але над ним стояла душа, стояла вогневіла. Дедалі грізніша, дедалі затятіша, не бажаючи здатися, ще трохи і буде великий бій, бій по той бік можливого, але по цей бік реального бій за того Янгола, що постав, мов фенікс із попелу, бій, що має скінчитися. Чим може скінчитися бій одинокої? Скаліченої, розтрощеної, малої людини проти всього світу, проти світу зла, проти чорної великої ночі, безглуздя й смерти.